До Одеського порту прибули з візитом кораблі постійної військово-морської групи НАТО номер 2. Фрегати та міні-тральщики ВМС Нідерландів, Туреччини, Німеччини та Румунії. З початку російської агресії до України підтримка НАТО досягла практично безпрецедентних висот. На цьому саміті дуже чітко було зазначено, що НАТО стоїть на стороні України і підтримує її територіальну цілісність і незалежність. Члени Альянсу зазначили, що вони ніколи не визнають законним анексію Криму. Іноземні представники наголосили на важливості розвитку співробітництва між українськими ВМС і НАТО, флотами країн-партнерів з точки зору підвищення взаємосумісності та зміцнення безпеки у Чорноморському регіоні. Ми бачимо, спостерігаємо дуже значне зростання зусиль Російської Федерації в регіоні. Значне нарощування їхньої військової присутності після захоплення півострова Крим. І це, власне, і призвело до рішення Варшавського саміту збільшити нашу присутність в Чорноморському регіоні. Кораблі будуть відкриті для відвідування мешканцями та гостями міста. На екіпажі чекає культурна програма. По завершенні візиту кораблі Альянсу спільно з ВМС України проведуть у Чорному морі тренування типу «Пасекс». Олексій Мосиченко, Катерина Литвинчук, Військове телебачення.